Вже третій рік поспіль у травневі вихідні Боздовський парк, що в Ужгороді, перетворюється на велику атракцію сімейного відпочинку. Мова про фестиваль під назвою «Майся Фест», девіз якого – правильний сімейний відпочинок. На фестивалі «Майся Фест» присутні всі традиційні елементи фестивалів. Тут є і зона, де можна поїсти, і закарпатські страви, і не тільки, дегустації різних продуктів. Та не це найголовніше, кажуть організатори. Фестиваль насичений великою кількістю розважальних подій. Серед них – виступи на сцені вокальних та танцювальних колективів, художньої самодіяльності, велозаїзд, тур де Уж, перетягування канату серед дошкільних навчальних закладів міста. На фестивалі можна знайти унікальні страви, які готуються у присутності клієнта. Це в нас вегетаріанська кухня, все натуральне, готується по тайландським таким традиціям, справжній сковородці, вок, пательні. Таким от вогнем, можете побачити. Ізюмінка цього приготування полягає в тому, що на таких температурах масла всі овочі обдаються маленькою скоринкою і зберігають в собі всі соки, всі вітаміни. Це в нас такий американський десерт, булочка називається «Сінабон». Тобто від американського слова «сінамон» – кориця і «бан» – булочка. Всередині вони з корицею йдуть, зверху крем з маскарпоне і з різними начинками, от з карамелью, з шоколадом, а також з вишнями. Як і майже всі фестивалі останніх років, цьогорічний «Майся Фест» не обійшовся і без волонтерів руху підтримки закарпатських військових. Тут гості фестивалю могли спробувати вдачу у вже популярній безпрограшній лотереї, а також придбати різноманітні сувеніри, зроблені власноруч. У нас є дуже класні магніти магнолії, є у нас тільки що купили всі магніти Ужгород, кафедральний собор. У нас ще є наша відома безпрограшна лотерея. Грайте з нами. Фестиваль «Майся Фест» – одна із складових великого за масштабом та протяжністю фестивалю «Сакура Фест», який розпочався ще в квітні та триватиме в різних локаціях обласного центру до кінця травня.